Британська співачка Адель розлучилася зі своїм чоловіком, бізнесменом Саймоном Конекі. Цю інформацію підтвердили представники артистки. Вони хочуть разом із любов'ю виховувати свого сина, але також пара просить про конфіденційність. Йдеться у заяві. Нагадаю, що Конекі є співзасновником компанії LiveWater, марки екологічно чистої бутильованої води у Великій Британії, частину коштів з продажу якої та направляє на благодійні проекти Drop for Drop, який забезпечує чистою водою країни, які того потребують. Адель та Саймон Конекі почали зустрічатися у 2011 році, а наступного року співачка народила від нього сина Анджело. У лютому 2017-го Адель підтвердила чутки про своє заміжжя на церемонії Греммі через кілька місяців після одруження.